Друзі, всім привіт! Ні для кого не секрет те, що Bitfacts – це загальнодоступне джерело отримання інформації. І будь-хто, листаючи авторія там день, другий, третій, при умові, що обирає американський автомобіль, чудово розуміє, що можна стьобнути ВІН-код, забити в Bitfacts, побачити, який автомобіль був ушкоджений при продажі в Америці на аукціоні, і зробити свої висновки. Навіть домохазяйка або сантехнік чудово зможе розуміти, побачити на власні очі, наскільки сильно ушкоджений автомобіль, і прийняти рішення, чи треба розглядати до придбання такий автомобіль або не треба. І як казав дідусь Сократ, все треба ставити під сумнів. І сьогодні ми піднімемо питання, наскільки Bitfacts показує всю правдиву інформацію про автомобілі. Блін, ну чесно, вона щоб не була з Америки з підтвердженням пробігом, ще зараз подивимося. Ну от по вигляду 100+. Адаптивна коліна нова? Ні. А ці радари? Ні, немає. Этот район весь лишь пробіг. Угу. Блін, ну капот железний. Я щось... У нас йде чорний метал, чорний метал, чорний метал. Перемінялась поклевка антисенсор. Сказали, краще цю кнопку не нажимати. Пуск ракети не насховує, то є водний. Про замовлення. Це замовлення «Експерт на день». «Експерт на день» – це коли ми даємо спеціально навчену людину, котра розбирається в автомобілях, і орендуйте його на цілий день. Скільки зможе подивитися автомобілів, стільки і подивиться, ну, доки є світло. І тут задачка дуже проста. Ми маємо, Івана Франковські, маємо лише два автомобіля. Ми маємо Audi 21-го року і маємо Audi 20-го року. Та Audi, що 20-го року, вона рестайлова і виглядає так само, як Audi 21-го року. Але в Audi 20-го року моторчик стоїть Gen 3, у Audi 21-го року моторчик стоїть Gen 4. Коштує оцей автомобіль $40,000, оцей автомобіль коштує $40,000. Пробіг у цього автомобіля 25,000 км, а пробіг у цього автомобіля – також 25,000 км. Я нагадаю, що ми тут зібралися для того, щоб поспілкуватися про Bitfacts. І отже, треба показати, в якому стані був на Bitfacts автомобіль 20-го року. Ну, начебто не дуже. А ось автомобіль 21-го року. І ми, да як всі домохазяйки, всі чудово розуміють, що оцей автомобіль виглядає набагато гірший, ніж оцей. Ми також в це віримо. І ми розуміємо, що нам треба видати інформацію про обидва автомобіля. До речі, про пошкодження кожного автомобіля я потім розкажу окремо. І зараз ми точно розуміємо, що оцей автомобіль виглядає краще, але вони знаходяться в одному місці, тому ми за один день подивимося все, що нам покажуть. Поїхали дивитися. Так, вітаю, Динавто, Івано-Франківськ. Перша машина, та що дорожча, 20-й рік, Audi A5. Гарні умови у нас для перевірки, максимально вигідні для машини. Ну і для мене, щоб все побачити. Зараз пробіжимося, покажу косячки, нюанси і так далі. Почнемо з передньої частини. Трошки зсередини фара брудна, можливо, десь була потіла. Ну, в них фари потіють по цій ленті. Світло холодне, і в цих уголках вони бувають підпотівають, і от є сліди. Цей фари аналогічна ситуація. По капоту мінімальні є сліди експлуатації, скольчики. На пленці такі царапинки є. При бажанні пленку можна зняти, пленка не так давно. З краскою разом вона не повинна знятися. По зазору все нормально. Тут притертість така. Ну, чим пленка хорошо, що реально ви її знімете. Ну, ми не можемо побачити, що було під нею, але в людини є відео. А відео сохранилося? Ну що, під пленкою? А, да? Все, супер. Так, по пленці завернуто, все нормально, нічого не відклеюється. Все чітко, дзеркала не в пленці, дзеркала в бронепленці. ОБВ має піскоструй, ми вже про це говорили. Ще й на цьому світлі дуже хорошо видно. Ну, саме такі, сколів серйозних нема, тріщини і так далі. Ну, такий піскоструй присутній. Над лобовим, так як панорама, ця частина скляна. По бамперу, знову ж таки, піскоструй присутній на бампері, понятне діло, також до сколи. Тут такого кусочка немає. Блін, ну чесно, вона щоб не була з Америки з підтвердженням пробігом, ще зараз подивимося. Ну от по вигляду 100+. Тут по бамперу, по висічці це... Ну в мене в Туарега 190. Це ж пленка. Ну ні, на цих от, на глянцевих деталях. От Туарега 190 плюс-мінус так само. Ну він їздив по Європі. Ні, я не кажу, ми зараз подивимося. Цей Shadow Line в гарному стані, так по склу 20-й, 19-й. Рік різниці може бути. Трошки фонарі розслабляються.
Тут більше питання до самої Audi, чи так. Ну, жорстких, прям жорстких козяків на пленці немає, там тільки протертість на крилі і все. Ну, і от по бамперу. Я за це говорив. Мілочні протертості є, так. Це ми тільки-тільки виїхали, тільки-тільки зробили машину, і жінка коцнула на виїзді на з двора. І я так само тільки зробив джель в тому самому місці, на той самий бордюр теж звів. Це треба алюмінієм вони наварюють і потім стачують. Це все робиться. Це 3000 гривень. Так, один диск встановити, плюс-мінус так. Знову ж таки, слід експлуатації і так далі. Плівка полірується. Ця плівка полірується. Ну, такі всі оце моменти оберуть. Да. Це забирається. Я просто не хочу її полірувати, чи падає, бо вона в кераміці вся. Так, ну, в принципі, глобально нічого немає, решетка ціла. Так, по комплектації в неї що? Автодальні, дістронік є, адаптивну колізу нема? Ні. А ці радари? Ні, нема, нема. Він, а радари ж від нього. Ночного теж нема. А бампер не мінявся? Бампер, я бампер, що нас приїхав безпередньо в зайвий бампер. І бампер купляли, я її ж забрав. А, він під дістронік. Вона на Ауді стояла. І він замовив з Германії два нових бампера. І все, більше по ній нічого не робив. Так, її слой плюс-мінус 100 мікрон. Пленка, до речі, не товста. Плюс-мінус 100 мікрон, це для пленки. Слой не дуже товстий. Того вона місцями пробилась. Тобто від цієї цифри треба віднімати плюс-мінус 100. 215. Двері не вкручені. Так, наклейка на місці. Задні двері не вкручені. 63, 74, 66. Кришка багажника 235, 220. Так, значить, що по багажнику? От він відкрився і чуть сам вниз опустився. Тобто таке відчуття, що є вже як вироботка люфт в амортизаторі самому. Коротше, поміняти один. Писали, що поки що не купу, краще не купляй, заїдь до якогось спеціаліста, який цим може щось подивитися хоча б, що може щось зробити. Воно тупо в один день отак. Так, тут нічого не крутилося, кришка не знімалася. Це блочок вихлопа, я йому казав, що... А тут активний вихлоп? А ти, він тобі нічого не говорив? Ну, особо ні. Ну, казав, що вихлоп. Ну, він не зовсім ресочний, бо резки 2.9 мотор V6. Це, може, послідня часть? Це повністю весь вихлоп від РС-ки, крім передньої частини. Від ну, от, так, бо там ж не підходить. Тут рядний, а там V6. У мене даунпайп, я від даунпайпа, маю тому так. А що по кату? Кат, стоковий вихлоп, все новесеньке стоїть в гаражі. Тут ката зараз нема? Тут ката зараз нема. Все, ката нема, бо він казав, що може зашиє її, щоб на 95-й можна було. Зараз ми з'ясовуємо, що цей автомобіль зроблений в нього чіп-тюнінг, тобто він прошитий. Що це таке? Є двигун, є інженери, що його створювали, і вони розуміють, скільки паливно-воздушної смісі туди треба засунути. Але також є комп'ютерні генії, котрі розуміють, якщо трошки додати ще більше палива і надуть трошки більше повітря, машина сильно яскравіше поїде, і цим користуються дуже багато людей. Плюси того, що бомбить воно на всі бабки, будь здоров, фігачить хорошо. Мінус заключається в тому, що якщо ви заливаєте якесь паливо, звучить так собі паливо-паливо, ну, якийсь пальоний бензин, і у вас виникає детонація, що розрушає вам весь двигун. І це є мінус цієї системи. Дуже ретельно треба слідкувати за тим, що ви наливаєте. І отже, ну і також треба сказати, що тут дуже, ну не дуже, а більше буде ізнос двигуна, тобто ресурс цього двигуна, він стане набагато менше, ніж він повинен бути, то що заложено за заводом-виробником. Для когось це є плюс, не треба шити, машина вже прошита, їздила вона тут небагато, але вона вже прошита. Ну як небагато? Достатньо. Особисто ми завжди звертаємо увагу на ті автомобілі, що не були прошитими, тому що запас прочності у цього автомобіля, ну, він трохи побільше. І життя у цього автомобіля прогнозоване, акцентую увагу, є. У чіпа також є, але туди треба приділяти набагато більше уваги. Так, по багажнику мінімальні сліди експлуатації, по пластику. Полка її рідна, 20-й рік. Так, докатка. А домкрат? Я не знаю, я навіть ні разу її не допивав, чесно скажу. А, ну? Тут усилитель. Так, задня полка, герметик. Точніше, то навіть не герметик, то клей. Якийсь клей, кузовні панелі. Маркування мотора. Я за вихлоп заплатив 1800 євро. Його два місяці чекав з Німеччини.
Тобто там стоять динаміки, чи... Ні, це повна чи траса... Чи заслонка виклопа. Просто? Ні, це повна траса виклопа, вона йде зі своїми рідними заслонками. Ну, ладно. Я просто її під'єднав до цих насадок, бо я не хотів ставити ресурсний діфузор. Ну, там видно, що дві вихідних. Чому я поставив блочок? Тому що я хотів, щоб... А вон заслонка. Я хотів, щоб вона з пульта відкривалася. Вона і на комп'ютері відкривається, але я хочу, щоб з пульта, щоб проще було, щоб не лазив. 69, 89, 71. Проєм в заводському окрасі. Фара не перепаковувалась. Фара 20-го року. Третій місяць, в принципі, все сходиться. Так, по мотору. Бачимо даунпайп. Так, клапан вентиляції 20-го року, її катушки 19-го року, всі рідні. Антифриз я міняв, не знаю на що, казали, що не треба, але я на всякий случай поміняв. Угу. Що, треба переїхати, так? Виїдемо і заїдемо. Так, запуск на холодну. Вона відносно холодна, але мотор, в принципі, холодний. Це ж зараз тихий режим, так? Йдемо далі по підкапотному. Дел 381 коробка, мокрий астронік, самий новий. По лонжеронам все чітко, заводські не прокраси, все як має бути. Підсилювач оригінальний Audi. В общем, по підкапотному мотор візуально сухий. Взагалі тут питань по якихось серйозних кузовних роботах, ну, вони відсутні. Блін, капот желізний. Я щось... А який має бути? Блін, вже думав, що алюмінієвий на них. Це на шостих. Там капот, крила, двері, там багато алюмінія. А це все желізна. Я ж давненько просто дивився, ще літом останній раз. А четверта. Ні, та він оригінальний, видно. В принципі, все, по кузову питань нема. Одне, що бампер під дістронік його нема. При бажанні ВАК це конструктор, можна доставити радари, прошити це все діло, відкалібрувати і буде робити. Доки наш Євген домовляється за підйомник для того, щоб подивитися на цей автомобіль, і так, як ми тут спілкуємося про Bitfaks, я вам розкажу малесенький лайфхак, про котрий дуже, от дуже багатенно людей не знає. Справа в тому, що автомобілі там 30+, що коштують, дуже, от дуже часто стирають історію на самому Bitfaks'і. От начебто машина є, а потім дивишся, херак, і історії нема. Так от, є от такенний лайфхак. Оцей автомобіль – це був один з варіантів, що ми розглядали до огляду. От дивіться, тут намальовано, що був в ДТП, а деталей ніяких немає. Тобто вся історія потерта. Копіюємо ВІН-код, і якщо оцей ВІН-код забити, наприклад, в Google, про Bitfaks там нема ніякої мови. Що черговий раз доказує про те, що історію просто стирають, знищують, витирають. А от якщо вставити цей ВІН-код в Car Vertical, то ми відразу отримуємо отаку інформацію. І дивіться, в якому стані була цей автомобіль. Я навіть вам полістаю. Морда нема ні навісного, ні лонжеронів, ні дорогущого капота, ні півмашини. Ну, тобто, гепнута вона дуже нарядна. Але це ще не все. Тобто цей автомобіль без того, щоб його четвертувати, нічого з ним не вийде. Тому що оця штука просто так не витягується. І тому черговий раз я кажу, що Car Vertical точно зайвим не буде. Особисто ми використовуємо цей сервіс. І ось чергове підтвердження цьому. І якщо вам треба скористатися Car Vertical, а щоб зробити це подешевше, під відео буде ссылка, на неї тапайте. І від нас вам подаруночок. Мінус 20%. Ну а ми зараз з Євгеном далі дивимося. Автомобіль вже на СТО. Так, Audi A5. Ми на станції. Підняли. По ходові нарікань взагалі ніяких нема. Зараз пробіжимося по кузову, покажу. Пленка завернута. В цих місцях трошки вона відходить. Але нічого страшного, бо воно, ну, по напрямку. Бампер весь ціленький. Тут треба саморез закріпити. Крилки ціленькі, все чітко. Пороги, пленка. На цих місцях трошечки вона піздувається. По порогах все чітко. Ну, губа трошки поцарапана ця. Ну, вона для того і служить. Інтеркулер ціленький. Так, що касається техніки. Патрубки надувочні сухі. Лонжерон знизу ціленький. Питань нема. Касета радіаторів. Оригінальна. Все чітко. Ціленький лонжерон. Цілий. Кронштейни і елементи, які трохи ржаві, вони не оброблені просто, це нічого страшного, абсолютно немає. Так, по підвісці нарікань нема, пильники, шарові, все чітко, рейка, все чітко, вона електронна, електрична. По мотору підтікань нема, подобних пластмасовий. Буває, підтікає садачка, тут він на ньому такий на пил є. А супертах хто красив?
Є забор, є. Пацани признали це, вони тільки-тільки починали. Там, де ми були. А, я це їхні одні з перших спутників. Да. Прям це, таку... це вони мені... Ну, вони ж на машині красили, то, да, да, то да, да. По-правильному їх це знімати. Знову ж таки, це якби я би зараз на весні це все робив, я би це розбирав, міняв би тормоза і все би красиво. Річей оригінал, 20-й рік, от, видно, на них маркування є. Так, що касається вихлопа. Гофра стандартна, шви акуратні. Грубо говоря, тут відсоєдинили. І весь вихлоп далі. Поставили оригінальний, але часу смисла нема, звучить неприємно, басовито. Ці сліди, це або машина була в вологому штаті, або зразу. Стояла оце десь. Оце було зразу, оце ну, от. І оце. Угу. Зразу, коли ми її підняли, я хотів домахатися, але мені сказали, ну... Банально могла стояти на аукціоні, дощі йшли, тобто, ну, тут це вже коли... так, банки оригінальні, заслонки ось тут. Зварено все непогано. Угу. Причому спереді? Спереді варив тут. Один мастер. Оце вже все рівно варив це другий. Це ніхто нічого не варив, це воно так приїхало. Ну, значить там хтось підварював, бо це не заводська сварка. Це приїхало отак. Ну, що в зборі? У мене є відео, де ми і може її чи підганяли, чи що, бо це не заводська сварка. Дивись, воно приїхало. Я не знаю заводська, не заводська, я тобі говорю від себе. Він приїхав, ми його поставили, закрутили, ми нічого з ним не робили. Так, ну, ззаді все по заводу. Ніша, герметик на ній заводський. Проще, знизу нарікань нема, в принципі, в цілому. По кардану питань нема, еластично тут все тримає добре. Тільки защитка підтерта, ну це таке, тут дороги бажають краще. Я вважаю, що як це шита. Дороги, тут все в ідеалі. Да. Це правда. В общем, питань нема. Ремінь бачимо по датах. 20-й рік. Електрика по сидінню працює, поясничний працює. Ну, стан ідеальний. По рулю, в принципі, практично нарікань нема, одна от коцка є. Коцка є і вона була. Mm-hmm. І вона ізначально була. Я навіть через неї хотів його перешити ізначально в Алькантару, але потім передумав. Підлокітник не запилений, все працює. Ручка в гарному стані. Рояльний лак як новий. Камера заднього вигляду. Є, працює. Партроніки працюють. Сидіння самі по собі складаються. Мінімальні царапки на цьому пластику. На рахунок подушок, я комп'ютером подивився, питань немає, рвати резинки нема смисла, бо тому що їх тут, по-перше, так просто не зняти, ну і є шанс їх порвати. Що касається потолка, заломів нема, слідів розбору потолка нема, підсвітка працює, всі підсвітки працюють, як сказали, краще цю кнопку не нажимати, шторка заїжджає, з цієї сторони ситуація аналогічна, слідів розбору ніяких бачиш? Нема. Ну от, щоб там який я масла виконяв. Ага, чистка на нього, так. По впуску стоїть на лівій КН. А це тут дайво купляв? Так, ось ще один. Ну, щоб, типу, бачить, яке масло. В принципі, в мене нарікань. Серйозних чи несерйозних нема. А, розвал, да. Так. Що немаловажно, і номер, і розвал. Я обіцяв дати коменти з приводу ремонту. Так от, що я можу сказати про цей ремонт? Audi 20-го року зроблена просто булочка. Вона зроблена з оригінальних запчастин. Той, хто розбирається в ремонті, той розуміє, що капот можна відрихтувати, а все, що неможливо відрихтувати, можна залити металізованою шпаклівкою. І, до речі, у нас зараз в производстві є такий автомобіль. Я покажу декілька кадрів, а само відео ви побачите, напевно, десь через тиждень. Там теж отакенна історія. От у нас йде чорний метал. Применялась шпаклевка антисенсор. Этот проем весь из шпаклевки. То есть шпаклевка антисенсор, она позволяет таким образом обмануть нас, автоподборщиков, но не имея такого прибора. Да. По факту тут 10 раз больше. Так вот, капот на Audi A5 коштував, влітку ми з'ясовували, 45 тисяч гривень. Наприклад, зараз, ну, можливо, трошки дорожче. Бампер знайшли за 300 євро. Це просто суто повезло. Так він взагалі там 400-500 легесенько, в залежності від спросу. Ви розумієте, що людина просто туди тупо вклалася, вложилась. Ремонт там офігітельний. І ми вже готові були рекомендувати, якби не один момент. А цей момент – це є прошитий двигун. Ми не розуміємо, хто його прошивав, не розуміємо, як прошивав. Тому що, ну, в прошивках це також треба окремо відео зробити. Ми поки що розуміємо, що пустими ми з Івано-Франківська не уїжджаємо. Тому що, як для Франківська зроблено вау! Здивувався навіть я. Але поки що загибаємо пальчика і біжимо далі. Ну, нам вже ж треба відтанцювати, відпрацювати. Ми їдемо на інший автомобіль, ми розуміємо, що
З високою долею імовірності ми наступний автомобіль вже рекомендувати не будемо, тому що у нас, сука, є така красавиця, що просто нам буде не стидно. Але з одним нюансиком того, що у неї прошитий двигун. Вітаю, друга машинка в Івано-Франківську. Ось так виглядає, 21 рік, чистий. Міняли решетку, немає ще значків. А нема ще значків? Так, камери 360. Так, капот у нас мінявся, красився, в принципі, видно, що його красили. Є трошки просадочки. Також на капот трохи каштани попадали. Декілька вмятин присутні. Не критичні, можна викатати, але є. Ну, тобто її треба там трошки допилити. По бамперу передньому також окрас. В принципі, як для бампера, окрашено непогано. Це її достільки зібрали, так? Серпні виїхали. Ага. Бо що ці, а чи її чимось натирали? Її натирали, майже 20 елементів окраси. Ні, бо ще полишалися ці, від малярки, пасти, так. Ну, фари з Європи, фари більш запісочені. Якщо подивитися, там ніхто же видно внутрі пісок якийсь, щось таке. І на цій, в цих місцях. Машину треба полірувати, є дрібні потертості. По зазорах все в нормі. Ну так, да, двері візуально не крашена. Задні фонарі без дефектів. А що задній бампер? Був, не було? Задній бампер був. Ага. Задній бампер був, але він мав... Ви бачили, те, що в нього... В тій зоні, коротше, його покоцали, він теж красить. Задній бампер, передній бампер, праве крило і капот. І каткою. Не видно. Ну, і там і САП там, да. САП теж там, ну і тут же ж стоїть цей ще ця гібридна установка. Ага, вон високовольтні провода. Ну, тож рестайлінг. Оцього не буде, бо там мої ключики. А, ну все, блін, не беремо. Табличка зі номером, герметик завод. Тут все оригінальне. Кришку присасує так, як і має це бути. Антифриз в рівні, рекомендую замінити. Кришка тут уже йде така поролонова. Блок керування 21 рік. Фари показав, анжерони завод. Питань немає, тут все чітко. Ну, капот красився знаружі, знутрі знімався відповідно. Каталізатор візуально на місці, лямбди всі підключені. Катушки всі ще оригінальні. Працює добре, зараз діагностику подивлюся, що показує ципок. Це дивіться знизу. Наклоняйте сюди. А, дивіться. Забилася ця, да. Паста, паста, да, да. Тут паста не забилася. Піска, вона... Та я ж думаю, це їх ваше треба було десь держати з відкритою. Це нас натискаєте вниз, дивіться. Бачите? Да, да, да. І воно просто за рахунок цього відображає. Дає. У лакофарбовому пробіжимося. Криша 110-120 не фарбована. 111, 112, 64. 81, проєм повністю ціленький, пластик цілий, двері не крутилися. Салон, до речі, в неї хороший. На дзеркалах поворотники роблять, все дуже працює. Проєм не крашений, проєм пасажирський передній правий ціленький, взагалі без нюансів. 79, двійний просто слой. 150. Стакан 41, біля він номера не фарбовано. З іншої сторони аналогічно. Пара, бачимо, з розборки. Тут нічого не крашено. Герметики заводські, так виглядають. Як я казав, капут крутився разом з петлею. Ці всі пластики стоять нормально. Телевізор оригінал. З цієї сторони, бачите, навіть трошки більше не співпадають. А от і зміщення є. Його крутили, виставляли. До безпеки питань нема. Панель не перетягувалася, руль не розбирався. В принципі, все скло рідне, включаючи лобове. Висічка на цій машині набагато менше, вона практично відсутня. Вона, звісно, трошки брудна, але висічка менше, це видно в рази. По салону калібровка вікон була помилка, бачимо, все калібрується, все добре. Електрика сидіння працює, сидіння в стані ідеальному, взагалі без питань. Руль, не буду казати, як новий, бо по суті він новий, ну взагалі прям немає питань по ньому. Такс. Ну по сидіннях, ну взагалі дуже гарний стан. По пластику, ось тут все ціленьке. Навіть в тої машини було поцарапано. Так, тут все складається. Ремні всі спрацьовують, все перевірив. Клімат працює. Поріжки все ціленьке, все добре. По панорамі. Так, от покажу вам, типу, можна її просто підняти взад. Типу, він такий. Ну, я повім, привіт, Ляня. Можна його повністю відкрити. А, подогріви роблять, стать? Так, можна закрити окрему шторку. Типу, панорама відкрита, шторка закрита. Mm-hmm. Це, кстати, прикольно. Все їздить, все як має бути, от вона відкрилася. Угу. Сіточка оця не задрочена. Ну, та, ну, 20, нема времени її задрачуватися за 20 тисяч. А ну що той козирьок? Пуск ракети на носковий теж ага. Є. От, значить, по кузову дивимось на СТО. Є сліди від малярки, як я казав. Губа ціленька, кульок підігнутий вон в тому місці. В принципі, ні на що не впливає, був би тут. Не дуду, була помилка, вона б не їхала, їде вона плотно, добре, все хорошо.
О, по рогу все чітко. Задній бампер. Все чітко. Дифузор ціленький. Всі машині прям видно, що в неї 20 тисяч пробігу. В тій попередній трошки ситуація інакша. Переходимо до технічної частини. Все як нове. Елементи, які на тій машині трошки були ржаві, тут аналогічно ржаві. Надувачні патрубки сухесочки. 21 рік, деталі всі. Лонжерон ціленький. Касета радіаторів бачимо 21 роком. Радари Дестроніка. Бачимо, стоять на своєму законному місці, там, де вони мають стояти. Пильники все сухеньке, сайленти все гарно, рейка, ну, рейка електро. Тут все добре, поддон сухий, датчик цей не потіє. Захист трошки пошкоджений, покоцаний. По вихлопу тут все по заводу, можна порівняти з тою машиною попередньою. Тут все добре, чуть-чуть потерто лапами зліва, і от сліди, де лапами брали, ну, трошки. Трошки, да, трошки захисти пошоркані, от лопнутий. Як на мене, все-таки, хоч та машина мені сподобалася, бачите, тут трошечки зазор більший. Хоч мені та машина і сподобалася, по-своєму вона прикольна, але все-таки ця свіжіша і воно відчувається. Відчувається, що вона по Україні не їздила. Друзі, як ви зрозуміли, очі відкрилися у всіх. Тому що, по факту, дивися на автомобіль з Бітфакса. Ну, можна припустити, що він розобраний, окей, але ви подивіться, що він розобраний на 10 тисяч доларів дорожче, ніж розобраний оцей автомобіль. Цей також розобраний. Да, там є бампер валяється, ми розуміємо, що там усилителя нема, але він також підрозобраний. І цей 23, а цей 13. І ми точно розуміємо, що у цього автомобіля, той, що 21-го року, у нього нормальний, непрошитий двигун. І чи можемо ми радити цей автомобіль? Та, звісно, можемо, тому що він також зібраний з нормальних, класних запчастин. І в цей автомобіль також люди вклали душу, аж гордість бере за Івано-Франківськ. І вагомий факт той, що автомобіль 20-го року Gen3 приїхав 20 тисяч по дорогам України, ну, цей набігав майже 1000 кілометрів. І, звісно, що той, що 1000, той, що не шитий, той, що так же коштує, той, що Gen 4, той, що зроблений офігітельно і вартує так само, звісно, що ми будемо радити саме цей автомобіль. Ось таке воно, життя. Із-за того, що поставили під сумнів, поїхали, подивилися, ми можемо зараз сміливо з'ясувати, а чи варто вірити Бітфаксу чи ні. Так от тепер висновок такий. А чи варто користуватися Бітфаксом? Відповідь така. Звісно, що варто. Здобувати інформацію завжди важливо і аналізувати її також важливо. А чи варто вірити Бітфаксу? Тут же кожен робить висновки сам. Ну, а у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах. Перевіряйте всю інформацію, як казав древній Сократ, саме тому він стан великий. Тепер у мене точно все. Всім пока. До речі, дуже класно сказати людям за капот, бо є Audi з алюмінієвими капотами, щоб не відхватити хейту, а є металевий капот. От на 2-літрових машинах там буде металевий капот. На заряджених Audi A5, опять Audi A5, буде алюмінієвий капот. Тобто, щоб люди розуміли, є для Audi A5 алюмінієвий капот, є металевий. Тепер у мене точно все.